В'ячеслав Воробйов показує своє сімейне дерево. Створити таке ж може кожен на спеціальному сайті всесвітньої організації Family Search, яку пан В'ячеслав представляє в Україні. В електронній базі сайту, уявіть, понад 1 мільярд різноманітних документів з усього світу. На відміну від багатьох комерційних компаній, які можуть скласти ваш родовід за ваші ж гроші, у Family Search, запевняє пан В'ячеслав, інша мета. Наша мета і наша місія – допомагати людям самим скласти свій родовід. Можна дослідити своє коріння до початку 19 століття. Якщо предки були з якогось прошарку, як священники, знову ж таки, або дворяни, то можна дійти і до 17-го століття, або козаки, да? Можна дійти до 17-го століття. Можуть бути різні документи, але, як правило, це або певні посімейні списки, в яких вказані батьки і діти, їхній вік, сповідальні книги, які велися в церквах, або переписи населення в губернях. Найбільш популярним документ для складання родоводу – це метричні книги. А це Грег Нельсон із Сполучених Штатів. Разом з іншими працівниками та волонтерами організації Family Search Грег їздить усім світом – від Африки до Китаю, аби зібрати, оцифрувати та занести в єдину базу генеалогічні документи та навіть спогади окремих людей. We have a website. Усі ці документи ми розміщуємо на нашому сайті. Тобто вам не доводиться їхати в якесь місто, щоб отримати до них доступ. Ви можете зробити це онлайн. Ми робимо індексацію, щоб будь-яку людину можна було легше знайти. Але документи – це лише частина нашої роботи. Бо ви також можете знайти фото та спогади окремих людей. Всього на нашому сайті є понад 1 мільярд різноманітних записів з усього світу. Грег розповідає, в них ще багато роботи, зокрема, і в Україні. Більш того, в світі є чимало країн, таких як Іран або ж Ірак, де роботи з архівами не ведуться взагалі. Це важливо для людей знати своє коріння, знати, ким були їх предки. Тоді й своє призначення легше знайти. До того ж, це об'єднує родини. Сім'ї в Сполучених Штатах – це здебільшого сім'ї емігрантів. До прикладу, мої предки в пошуках кращого життя прибули з Англії, Уельсу, Шотландії, з Данії та Швеції. Для мене важливо знати, коли і як це було, і розповісти про це моїй сім'ї. Щороку державні архіви в Україні звітують про збільшення кількості запитів саме на генеалогічну тематику, запевняє В'ячеслав Воробйов. Тож людей дійсно цікавить історія їхнього роду. Скільки радості приносить, коли ти дізнаєшся, хто були твоїми предками, наскільки по-іншому ти відчуваєш себе. На жаль, не все складається легко і гладко. А в 2011 році Державна архівна служба припинила в односторонньому порядку співпрацю з нашою організацією. Ми знаємо, що директори обласних архівів зацікавлені в такій співпраці. Всі документи, які оцифровуються в архівах, вони в ідеалі, потрапляючи на наш сайт, стають безкоштовними, доступними для всіх бажаючих. Надія Куріляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.